Сьогодні спільне засідання колегії Міністерства юстиції України та Міністерства внутрішніх справ. Ми назвали сьогоднішню колегію «Від нової поліції до нової юстиції і безпеки». Це той план реформ, який необхідно провести в 2016 році. План реформ як в правоохоронній системі, так і в системі нової української юстиції. Наша ціль – це запровадження реальної справедливості в Україні. Справедливість – це тоді, коли українські суди є чесними. Справедливість – це тоді, коли українські судді виносять вироки виключно на підставі закону і справедливості. Справедливість – це тоді, коли українська судова система є повністю незалежною. Саме тому був зроблений перший крок в парламенті України щодо прийняття змін до Конституції, які дадуть можливість провести як повну переатестацію суддів, так і змінити судову систему країни в цілому. Ми очікуємо, що український парламент проголосує в другому читанні ці зміни до Конституції одночасно з новим законом про судоустрій та одночасно з новим законом України про статус суддів.